Вітаємо! Це супермаркет «Насіння» та наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ми розглянемо, як виглядає оригінальна упаковка 50 тисяч насінин буряку «Пабло» від компанії «Бею». З лицевої сторони упаковки вказані наступні дані. Логотип компанії «Бею», штрих-код, номер лоту, кількість насінин у упаковці – та вага тисячі насінин. Назва гібриду декількома мовами, калібр та назва культури декількома мовами. Також посилання на сайт виробника. З обох боків упаковки вказані логотипи компанії. Зі зворотньої сторони упаковки є ілюстровані застереження щодо роботи з насінням та його використанням. Також інформація щодо протруєння насіння, відповідність ДСТУ та дата і рік пакування. Знизу знаходиться QR-код, посилання на сайт виробника і адреса виробника. Тепер давайте подивимось на оригінальне насіння буряку «Пабло». Як бачите, насіння однорідне, без сміття, без ознак пошкоджень, пофарбоване у зелений колір. Проте звертаємо вашу увагу, що виробник залишає за собою право змінити колір обробки насіння та дизайн упаковки. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.